Вітаю в ефірі «Зона ризику». П'ятниця, вечір. Ви повертаєтесь з роботи з надією відпочити у вихідні. Заходите в оселю і помічаєте на підлозі калюжу. Стіни і стеля також у плямах. Підіймаєтесь поверхом вище до сусідів, а вони не поспішають відчиняти броньовані двері. Куди звернутися? До кого по допомогу? Як відшкодувати збитки, якщо вас затопили сусіди? Про все це ми сьогодні поговоримо. Панове, отже, що ми маємо зробити в першу чергу, якщо побачили, що нас затоплюють сусіди? Можливо, почну я. В першу чергу людина повинна зателефонувати, скажімо так, підприємцю, який обслуговує житловий фонд. По-старому ми називаємо це ЖЕКи. От, якщо не знають телефона туди, є служба міської довіки 1580, яка в терміновому порядку підресує це підприємству, які повинні виїхати на місце, тобто працівники підприємства, які обслуговують житловий фонд. От, відповідно, скласти відповідний акт в присутності, звичайно, і сусідів, для того, щоб цей акт мав юридичну силу. Звичайно, якщо сусіди не відкривають, якщо це більш серйозна така проблема, тобто є декілька варіантів. Є варіант, що звернутися, наприклад, до водоканалу, щоб перекрили чистовік, чи перекрили вхід на будинок. Ну і є випадки, що можливість викликати чергового дільничого, от, в присутності сусідів скласти акт і, скажімо так, війти в квартиру і, скажімо, після цього її опечатати для того, щоб перекрити в людей. Тобто варіантів є, в залежності дивитися конкретний випадок, що потрібно робити. Якщо нас затопили, це однозначно стрес і для тих, хто затоплює, і для тих, кого затопили. Що потрібно робити, як опанувати себе? Щоб не довелось викликати потім ще швидку допомогу і міліцію. Звичайно, в такій екстремальній ситуації в першу чергу не слід панікувати, тому що паніка викликає, звичайно, негативні емоції, людина перебуває на стресі і в такій ситуації вона не може мислити адекватно. Переважають такі негативні емоції і після цього дії, які вона вчиняє, пізніше вона про це шкодує. Тому потрібно взяти себе в руки, адекватно оцінити ситуацію, піти до сусідів, попередити їх. А як взяти себе в руки? Це дорахувати до шести, чи виплакатися, а потім піти до сусідів? З таких ефективних методик це є порахувати до десяти, заспокоїти себе і зрозуміти, що ця ситуація, так, це є екстремальна ситуація, але з неї потрібно виходити раціонально, мудро, щоб пізніше були наслідки не такі жахливі, як би могли бути при ситуації, коли людина в паніці і вона не знає, що робити. І старатися вирішити цю ситуацію з сусідами, звичайно, полюбовно, тому що суди це затягують і час, і гроші забирають, тому старатися домовитись з ними. Після того, як людина заспокоїлась, терміново телефонувати в ЖЕК. Для того, щоб приходив представник. Телефонувати треба, але не виключно, що не ми підемо до сусідів, а сусіди самі прибіжать і скажуть: пані Тетяно, ми вам все відшкодуємо, нікуди не телефонуйте, ми вам відшкодуємо. Чи варто вірити? Оскільки я тут знаходжуся все-таки в якості фахівця, як людина, в мене може бути інша думка, але для того, щоб все було правильно, домовитися добровільно ніколи не пізно. Завжди можна зупинити процес якийсь підготовки до, скажімо, до того самого судового позову. Але є ряд дій, які обов'язково, звичайно, треба зробити. Якщо ми вже опанували себе, зателефонували в ЖЕК, викликали представників, треба, звичайно, зорієнтуватися по можливості в причині, що сталося. Оскільки причиною затоплення може бути ряд факторів. Це може бути і, скажімо, недобросовісність сусідів, не закрили кран, може бути. Може бути це несправність сантехніки, і сусіди, може, не зовсім до чогось. А може бути, що це проблеми з самими мережами всередині стін, тобто взагалі тоді третій випадок. Якщо можливо встановити причину, відповідно, в першому випадку достатньо піднятися до сусідів чи зателефонувати, якимось чином з ними зв'язатися, зчинити всі дії, перекрити воду. Все. Це одне. В другому випадку, звичайно, вже треба тоді дійсно, це вже не моє фахове питання. Одним словом, що робити, коли вже зупинено, так? Принаймні зупинений такий момент
вже наступив такий, що вже в нас є фактично завдані збитки. Звичайно, їх треба зафіксувати, по можливості зняти на відеокамеру, сфотографувати для того, щоб побачити, як це все виглядає, і в випадку, якщо буде необхідно, ці фотографії будуть слугувати певним доказом. До акту. До акту, звичайно, якщо вони додаються до акту, то тоді варто їх зробити. Ну, це вже правильно взагалі видрукувати їх в фототаблиці, щоб вони комісійно були і підписані самою комісією, яка пройшла зафіксувати. А як довести, що це сталося саме сьогодні, а не раніше? Ніхто ж не знає, яке було до того. Ну, давайте так, по черзі. Першим ділом ми пробуємо завжди в даному випадку з сусідами знайти спільну мову. Тобто, пам'ятаючи все-таки, що сьогодні затопили нас, завтра можемо затопити ми, і якби людський фактор, людські стосунки, то в першу чергу, тим більше, що це сусіди, проживаєте, якщо це багатоповерховий будинок, проживаєте в одному під'їзді, ви зустрічаєтесь, звичайно, краще це попробувати врегулювати добровільно. Проте, добровільно ми зараз бачимо одні, так, на завершенні, скажімо, самого такої активної фази завдання збитку, ми бачимо одні збитки, а потім починають проявлятися приховані збитки. Тобто, якщо затоплення було сильніше, починають там якісь тріщини, панелі просяти, ну, всякі різні моменти можуть бути. Крім того, власне, що можуть відшкодувати, а що ні? Тому в будь-якому випадку комісію з ЖЕКу викликати варто, зафіксувати варто. Якщо вже є непорозуміння навіть на першому етапі з сусідами, звичайно ж, треба задуматися над викликом незалежного оцінювача, який зробив би вже оцінку, скажімо, завданих збитків з врахуванням вартості відновлювального ремонту. Проте завжди слід пам'ятати, що яка б конфліктна ситуація не виникла з сусідами, збитки відшкодовуються лише фактично завдані. Тобто, якщо в результаті затоплення вас, допустимо, відклеївся край однієї смужки шпалери, якої ви з тих чи інших причин вже не можете знайти такого самого візерунку в магазині. Це не значить, що вам повинен відшкодовувати сусід вартість переклейки всіх шпалер в кухні чи в коридорі, чи де було залиття. Тобто треба розуміти, є фактична шкода і тільки вона відшкодовується. Як я вже говорила на початку, фактично відшкодовувати шкоду повинна особа, яка її завдала. Тобто якщо є якісь підстави сумніватися, що хто саме винуватить, звичайно, на жаль, скоріше всього, прийдеться звертатися до суду, оскільки в даному випадку саме суд вже буде викликати всіх необхідних сторін і встановлювати причинно-наслідковий зв'язок між діями і бездіяльністю тієї чи іншої особи і збитками, завданими потерпілій особі. В такому випадку, звичайно, акт оцінювача про завданий збиток буде дуже корисним. Проте це не обов'язково робити. Якщо ви зразу розумієте, що ви звертаєтесь до суду, суд на клопотання позивача, звичайно, завжди призначить експертизу. Експертиза встановить той збиток, який був завданий, і тоді вже, скажімо, по сумі можна буде визначатись. Але щоб збитки не були ще більшими, наша знімальна група зустрілася з аварійною бригадою слюсарів-сантехніків і поцікавилася, з чим їм доводиться мати справу і як усунути наслідки тої ситуації, про яку ми щойно говорили. Увага, сюжет! Зазвичай за добу аварійну бригаду викликають 20-30 разів. У вересні рекордна кількість викликів. Під час сезону закруток забивають каналізацію у багатоповерхівках. У багатьох випадках достатньо консультації телефоном, та часто доводиться застосовувати спеціальне обладнання для складного ремонту. У нас буває дуже часто, що тріскають шланги, гнучкі шланги, які знаходяться під мойками, біля змивних бачків. Завжди треба знаходити стояк в підвалі, який знаходиться під розположенням квартири, саме легше його шукати, коли йде каналізаційна труба, її добре видно в підвалі. І попри неї має йти крани, які перекривають стояк. Ну а в квартирі дуже часто, якщо, наприклад, є люди вдома, то краще би саме от є квартирний кран перед лічильником, який знаходиться. Він приблизно виглядає отак, його треба перекривати. І все, тоді квартира буде відключена від води повністю, тоді можна буде давати раду самому чи визивати службу, яка знаходиться, ЖЕК, або якщо під це не в робочий час, тоді аварійну службу водоканалу треба визивати.
Ну, бувають ще випадки, що і ці крани тріскають, вони корпуси погані. Якщо є неякісний кран, який знаходиться перед лічильником, він теж тріскає. Ну, в такому випадку дуже тільки врятує стояк, який знаходиться знову ж під розположенням квартири, де його можна знайти, так як я вже раніше пояснив. Ще дуже часто в нас буває, що забивається каналізація. Переважно завжди страдає перший поверх, того, що їх завжди всі стоки, якщо забивається каналізація в підвалі, то і всі стоки, які виходять на першому поверсі, ну в тому випадку вже тоді потрібно рятуватися, бо треба йти по стояку, іменно по сусідах, які знаходяться вверху, і просити, щоб вони не зливали до приїзду аварійної чи слюсарів ЖЕКу, щоб вони надали кваліфіковану допомогу. Ну, можна звернутися за допомогою, ну, в нас водоканал 52-51-17, номер телефону. Там знаходиться диспетчер або майстер внутрібудинкових мереж, який зможе підказати там в деяких випадках, якщо людина розгубилася і сама не зможе дати собі ради. Або дзвонити в свій ЖЕК, на території якого людина знаходиться. Якщо, наприклад, тріс шланг, то його просто треба замінити. Ну, бувають різні випадки. Це вже людина, я не думаю, що завжди зможе справитися самотужки. Тому що, якщо, наприклад, комунікації труби гнилі в квартирі, то їх потрібно просто заміна їх. Або шланг, то їх треба міняти. Якщо він тріс, то вони теж є різної якості. Треба міняти їх. Тільки заміна йому допоможе. Аварійна служба серед ночі вона не зможе замінити, бо так як на аварійні немає там, скажімо, замінних матеріалів, які там шланги, чи там доведеться чекати ранку, щоб його потім купити. Бо аварійна служба, якщо виїжджає, то вона, наприклад, якщо навіть кран тріс перед лічильником, то вона заглушує, ми заглушуємо воду, ставимо глушку відповідно, перекриваємо стояк, ставимо глушку і тоді запускаємо, щоб інші люди мали воду, інші квартири, а ця квартира вже залишається до ранку, поки її не куплять кран і не поміняють там відповідно чи ЖЕК в робочий час свій, чи слюсарів водоканалу. Якщо людина має кран, є люди, що вже готові до того, бо багато випадків такого є. Воно вже слухами пішло, що крани неякісні бувають дуже часто. То люди мають вже готові, часом по приїзду нашої аварійної, то люди вже дають нам кран тільки, щоб його поміняти. Кожен виклик, який надходить у комунальне підприємство «Тернопільводоканал», реєструють у цьому журналі. Усі телефонні розмови записують на аудіоносії. Якщо в подальшому справу розглядатимуть у суді, звернення до організації – підтвердження факту затоплення. Отже, в сюжеті сказано, що ці хлопці виїжджають після 17-ї години і у вихідні. Якщо це сталося до 17-ї вечора у будній день, звертатися потрібно в ЖЕК. А якщо ЖЕК не може дати собі раду. От сталася аварія, потрібно спеціальне обладнання, потрібно труби різати. Як тоді? Працівники ЖЕКа телефонують у водоканал? Чи мають зателефонувати мешканці будинку? Ну, насправді, таких ситуацій, що в ЖЕКі не могли собі дати раду, напевно, що не трапляється, хіба що надзвичайно складні ситуації, але ми повинні зрозуміти, що і житлово-експлуатаційні організації, і водоканал, в принципі, мають тих самих слюсарів, те саме обладнання. При необхідності ми, звичайно, можемо надати допомогу, але в водоканалі основна більшість спеціалістів – це або ті, які працюють на зовнішніх мережах водопровідних каналізаційних, або ті спеціалісти, які задіяні при роботі в вечірній час або вихідні дні і працюють в аварійній службі, тобто їх в день також немає. Тим не менше, якщо буде звернення зі сторони житлово-експлуатаційної організації, ми зможемо в тій мірі, в якій можемо допомогти, надати необхідну допомогу. В принципі, якщо аварія сталася до 17:00 і ЖЕК почав роботи, то, відповідно, він їх і закінчує. Оскільки роботи капітального характеру аварійні бригади водоканалу не проводять. Ми повинні розуміти, що в вечірній час, в нічний час, в вихідні дні, коли не працюють житлово-експлуатаційні організації, аварійні бригади покликані не стільки ліквідувати проблему, скільки мінімізувати її наслідки. Тобто припинити оце затоплення або прочистити каналізацію, якщо вона десь затор стався на внутрішньобудинковій мережі, для того, щоб не було надалі затоплення квартир і щоб не завдавати шкоди мешканцям. А вже все рівно ліквідацію аварії безпосередньо, ремонт робіт проводить балансоутримач, тобто житлово-експлуатаційна організація. Володимир Антонович, може статися так, що аварія трапилася в п'ятницю. Приїхали слюсарі, перекрили воду.
Але наслідки всієї аварії, звичайно, ніхто не усунув, бо чекають, поки прийдуть працівники ЖЕКу. Вони можуть прийти у понеділок, у вівторок, в залежності від того, скільки в нас у цих вихідних днів. Чи є нормативні документи, в яких чітко прописано, в який термін мають усунути усі наслідки, власне, хто? Щоб не було переадресації у цих викликів. Ну, насправді, якщо ситуація стається в вихідний день, і наші аварійні служби наразі локалізовують ситуацію шляхом перекривання запірної арматури, наприклад, чи на стояку, чи на вході в будинок, ця інформація одразу ж передається в службу 1580 міської ради і також передається в ЖЕК. Житлово-експлуатаційна організація також має своїх чергових, які вже вирішують, чи вони зараз будуть викликати своїх працівників і робити ці роботи в вихідні дні, чи характер пошкодження такий, що потребує додаткових зусиль, можливо, буде перенесено на пізніший термін. Що стосується перерахунків за цей період, то донедавна були чинними правила надання послуг населенню з водопостачання, водовідведення і в тому числі гарячого водопостачання, теплопостачання, де прописано, що в випадку, якщо послуга припинялась надання послуги на термін понад 6 годин, то відповідно за цей день вже нараховувати плату не можна. Це фіксується, відповідно робиться мінусування при виставлянні рахунок за відповідний місяць. Наскільки не помиляюся, в липні місяці за вказівкою президента України, дещо цей термін має бути переглянутий, можливо, він буде ще частково скорочений. Станіслав Олександрович, чи буває таке, що на виклик виїжджають ще й працівники КП «Тернопількомуненерго»? І що це за випадки? Ні, буває досить часто, от як ви кажете, затоплює квартира, людина не може оприділити, чи це холодна вода, чи це гаряча вода. І тоді викликає наших представників водоканалу, і ми вже на місці розбираємося, чи є це пошкодження, хто його буде усувати. Так що такі випадки є сумісно виїзду. Досить часто системи індивідуального опалення встановлюють приватні підприємства. І викликів, напевно, в даний період їх більше. Так, тому що роботи проводяться неякісно. Потік сварний стик, там де робили приватні підприємці, ставили опалення. Прийшлось нашій службі ліквідовувати наслідки того, чого ми не робили. В яких випадках відповідає приватне підприємство? Ну, розумієте, якщо це фірма ліцензована, якщо має ліцензію, якщо має договір з мешканцями на виконання робіт, в тому числі в договорі прописана відповідальність, так, вона буде нести, але в дуже багатьох випадках люди шукають, де дешевше, знаходять якогось там знайомого по телефону, потім той знайомий пропадає, по телефону не відповідає, і люди мають великі проблеми, хто буде нести відповідальність за неякісне виконання робіт. Такі випадки дуже часті. Є випадки, що люди, підприємці ставлять, ну, приватні підприємці ставлять індивідуальне опалення, ніяких документів не оформляють, беруть з людей гроші і пропадають. І люди приходять до нас, не маючи ні документів, нічого. І приходиться платити і Тернопільгазу за газ, і тепломережам за опалення, тому що ніяких документів немає. Тому що просив би людей, ви вже не підходите до цього питання, щоб всі документи були оформлені. Тому що тільки оформлений акт дає підстави робити перерахунок, знімати нарахування за опалення. Тетяно, в таких випадках хто відшкодує збитки? Тут вже починаються нюанси, оскільки, якщо немає прямих якихось доказів, допустимо, так, в сусіда зверху, що це не з його вини, це затоплення сталося, в судовому порядку тоді або за клопотанням самого відповідача залучається третьою особою організація чи підприємець, який надавав послуги по встановленню там тих чи інших, скажімо, чи сантехніки, чи заміни, допустимо, труб. Або в випадку, коли це на тому етапі зробити складно, після задоволення позову про стягнення сусіда, сусід має право в регресному порядку звернутися до цієї організації і стягнути ці кошти вже відповідно з тої організації, з вини якої в зв'язку з неякісним наданням послуг, скажімо, сталося затоплення. І чи не найгірший випадок затопило нас через каналізацію? Хто винен? От як визначити в такому випадку, хто винен, хто забив цю каналізацію? Адже будинок може бути п'ятиповерховий, а може бути і дев'ятиповерховий. Насправді така ситуація також не поодинокі. І коли ми повертаємося до початку програми, ситуацію, яку ви змоделювали, коли бачимо, що в нас на стелі з'являються плями від води, це не гарантія того, що саме сусіда зверху прорвало воду. Причина може бути і в сусіда, який живе ще поверхом вище або ще вище. З другої сторони, це не обов'язково вода, це також може бути каналізація. Каналізація може витікати як
самого сусіда, так і загальнобудинкових труб. Зокрема, є стояки, в які потрапляють стоки від усіх квартир. І якщо хтось з мешканців, зокрема, неправильно, наприклад, користується каналізацією, використовує як сміттєпровід, кидає туди грубі відходи, вони можуть спричинити перешкоду. Відповідно, каналізація зупиняється, і кожне наступне злиття води є, відповідно, накопиченням, нагромадженням цієї води. І в одних випадках через негерметичність цієї системи, в інших випадках через те, що вже досить старі труби, ця каналізація може витікати, відповідно, до сусіда, який живе нижче. Тому встановити таку причину досить тяжко самим людям. Звичайно, що треба викликати спеціалістів житлово-експлуатаційної організації або аварійні служби. І знову ж таки, ліквідувати цю аварію можна тільки спеціальними пристосуваннями, спеціальними тросами. В принципі, ці роботи роблять як працівники житлово-експлуатаційної організації, так і працівники водоканалу, коли ми обслуговуємо в нічний час чи в вихідні дні. Наші люди люблять дбати про себе самі, і вони перестраховуються, ставлять так звані захисти. Щоб у них не забило каналізацію, люди, які кидають щось зверху, тоді забивають у них каналізацію. Так звані улітки. Хто понесе відповідальність, якщо зверху каналізація заб'ється? Той, хто поставив цей захист, чи той, хто її забив? В даному випадку, якщо щодо відповідальності, напевно, юрист більше розкаже. В випадку, коли неможливо або неможливо однозначно встановити причину, знову ж таки, призначається експертиза, і експерт, який відповідно має відповідний рівень освіти, відповідний рівень з фахових знань, тоді встановлює, з якої вони. Крім того, звичайно, що в такому випадку встановлюється правомірність встановлення тих чи інших систем захисту, про які ви говорите. Оскільки як з водоканалом, так є договір в кожного користувача, в якому прописані, я думаю, ці моменти. І якщо там немає такої відповідальності, то, тобто заборони встановлювати ті чи інші такі прилади, тоді працюють правила, прописані в Цивільному кодексі України. І знову ж таки, ми повернемося тоді в такому випадку до того, що шкода повинна бути відшкодована тим, хто її завдав. Але не завжди це можна чітко встановити. Володимире Михайловичу, акт складають працівники ЖЕКу. Що це за люди, що це за експерти і, власне, як мав би виглядати цей акт, що в ньому мають зазначити? Ну, акт, він є довільної форми. Обов'язково присутність, скажімо так, мешканців, представника ЖЕКу. Бажано, ну, щоб це було не менше, як 3 чоловіка, бажано, щоб це були, можливо, сусідів запросити, щоб показати. Ну, і десь я підтримую пані Тетяну на предмет того, щоб обов'язково зробити фотофіксацію, відео, для того, щоб були докази в майбутньому, чи в суді, ну, чи навіть, якщо навіть добровільно буде згода сусідів це відшкодувати, для того, щоб, скажімо так, це був додатковий аргумент, щоб це швидше зробити, щоб це взагалі зробити. Тобто тут ніяких таких немає законодавчих, щоб був цей акт. Акт просто довільної форми, але його обов'язково скласти. І ще раз наголошується, щоб обов'язково зразу телефонувати, щоб чим швидше працівники ЖЕКу виїхали, тим швидше, скажімо так, ця проблема ліквідується. І ще ми упустили такий доволі суттєвий момент. Не завжди є доступ до стояка, не завжди можна перекрити воду. Адже в нас на перших поверхах досить часто розміщені аптеки, стоматологічні кабінети, клуби. Що робити, якщо немає доступу до стояка? Ні, в принципі, цей доступ бути повинен. І кожне підприємство, яке обслуговує житловий фонд, вони мають інформацію про кожен стояк, в кого він знаходиться. І угоди, які вони укладають навіть з цими на прибрання прибудинкової території чи на обслуговування, тобто в ньому прописується, що обов'язково доступ до таких місць, він не повинен бути закритий. Але якщо так стається, що дійсно це немає доступу, тоді працівники житлово-експлуатаційної організації, якщо це вдень сталося, або якщо вночі, то відповідно аварійні служби викликають зовнішніх мережників, і ми в окремих випадках навіть перекриваємо воду в цілому на будинок, на вході в будинок, для того, щоб припинити, скажімо, більшу шкоду від затоплення квартири. Що стосується каналізації, потрібно ще додати, що навіть якщо викликали вже аварійно, ще один спосіб – це
просто пройтися по сусідам, які живуть вище, просити тимчасово не зливати ніякі стоки, оскільки ці стоки будуть потрапляти в того, хто живе нижче, чи через унітаз, чи через інші сантехнічні прилади, просто будуть виливатися каналізації. То це також в певній мірі призупинить негативні наслідки від затоплення. Тетяно, якщо ми затопили не сусіда, а так сталося, що затопили стоматологічний, наприклад, кабінет, вони вимагають компенсації збитків. Збитки надто великі. Що робити? В такому випадку вони однозначно будуть звертатися до суду, і збитків, до речі, відшкодування збитків може вимагати і сусід, фізична особа, так само, як і відшкодування моральної шкоди. Ми про це не говорили, але це практика судова, що одночасно з відшкодуванням матеріальних збитків потерпіла особа просить відшкодувати моральну шкоду. Вона може бути, ця моральна шкода, завдана, як, скажімо, говорили на початку, скажімо, погіршенням стану здоров'я, стресова ситуація. Це повинно бути доведено, скажімо, довідкою медичної установи і тому подібне. Якщо ми затопили, скажімо, юридичну особу, так, особу, яка займається підприємницькою діяльністю, їй трошечки легше довести свої збитки шляхом втраченої вигоди, доведення втраченої вигоди. Знову ж таки, це питання судове, обговорювати його, а може так буде. Це все буде вирішуватися в суді. Однозначно, що вирішити це в добровільному порядку буде дуже складно, тому що прийдеться працювати не одному юристу, як з одного, так і з другого боку, щоб доходити якихось компромісних варіантів вирішення питання, тому тільки суд. Як правильно скласти позовну заяву? Адже працівники суду не допоможуть її скласти. Працівники суду не зобов'язані допомагати її складати. Звичайно, що в такому випадку краще звернутися до юриста. Юрист, по-перше, допоможе зібрати правильний пакет документів. Тут, до речі, треба зупинитися на такому питанні, що досить часто шкода завдається не власником квартири або не власнику квартири, тобто так званим квартирантам, наймачам квартири, тоді також є ряд моментів, які треба враховувати. В будь-якому випадку, якщо така ситуація склалася, то власник квартири залучається до розгляду справи в суді як або на стороні позивача, або на стороні відповідача, або як третя особа, оскільки документи про право власності на житло є одним з обов'язкових документів, які є основою присудження цього відшкодування. Крім того, експлікація з БТІ та плану квартири – це також обов'язково. І все, акт про затоплення обов'язково також є основним документом. Все решта робить юрист, посова частина, мотивація і вирахування розміру збитків, які пропонується відшкодувати. І останнє питання на сьогодні. Чи можна все нормально владнати, не доходячи до суду? Звичайно. На це і розраховується. Я сподіваюся, що саме ця передача, можливо, хоч трошечки наблизить нас до можливості добровільного вирішення таких питань, оскільки все-таки дійсно живемо в цивілізованому суспільстві і хотілося б, щоб ми обминали багато інстанцій. По-перше, це значно скоротить час для відшкодування. Крім того, що хочу сказати, що поки ви, якщо ви маєте намір звертатися до суду чи якимось іншим примусовим методом відшкодовувати завдані вам збитки, не потрібно їх одразу ж починати усувати самостійно до того, як вони всі зафіксовані належним чином. Якщо ви вже все зафіксували і дійсно їх усуваєте, тоді вам обов'язково треба звернути увагу на те, щоб у вас були в наявності всі чеки, квитанції, акти виконаних робіт і їх документи про їх вартість, яку ви сплатили фахівцям при усуненні цих недоліків. Тоді ці документи також будуть підставою для відшкодування цих збитків. Володимире Михайловичу, чи може акт складатись двічі? Один раз одразу після того, як затопили сусідів, а другий раз вже за якийсь термін, коли стало видно, що обсяг збитків набагато більший? Власне, ми якраз про це говорили, що акт складається один зразу, а після цього, якщо йдеться до суду, то звертається до спеціалізованої організації, яка робить все ж таки експертну оцінку. Вона тоді вже дивиться більш професійно, що, можливо, побічні ефекти десь виникли, де не врахували при складанні акту. Тобто, чи визначені чітко ці терміни? В який термін перший акт складають, в який другий? Законодавстві такого немає, щоб були визначені терміни. Але якщо в цей самий день бажано, щоб коли затопили, в цей самий день складати цей акт. Але краще терміном 3 днів, так, все це зробити?
Ну, краще в той самий день зробити, щоб не затягувати. Самий день, тому що якраз от ми говорили про вихідні, тому триденний термін законодавцем говорили. Прописаний саме з такою метою, щоб триденний термін зарахувати. Я би хотів сказати от якраз про ці вихідні, тобто, от, наприклад, скажімо так, День міста було, наші всі підприємці, які обслуговують житловий фонд, мали графік чергування, і всі працівники ЖЕКів чергували всі дні, тобто були телефони, що їх можна було викликати. Тобто святкові, от такі, як великі свята, тобто працівники ЖЕКів чергують на місцях, тобто їх можна викликати. Тобто таких проблем не було, що там 2-3 дні відключили будинок від води і ніхто не звертається. Є служба, яка відповідно повідомляє, і вони навіть в вихідний день виходять і це ліквідовують. Отже, тепер наші глядачі знають, що потрібно робити, якщо їх затопили або якщо вони стали винуватцями затоплення. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.